Далі поговоримо про ситуацію, яка трапилася на кордоні. П'ятого президента України Петра Порошенка не випустили прикордонники за кордон. Він мав низку зустрічей. Подробиці цієї події зараз довідаємося. Співголова фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко з нами на зв'язку. Пані Ірино, вітаю вас. Доброго ранку. Дійсно, Петра Олексійовича, в якого є підписане розпорядження про відрядження головою Верховної Ради, не випустили через кордон. Це другий подібний випадок, коли прикордонники беруть на себе таку сміливість порушувати розпорядження голови Верховної Ради. Я нагадаю, що в Порошенка є рішення суду, навіть уже Верховного, щодо неприпустимості таких дій, коли його не випускали відрядження на парламентську асамблею НАТО. І нагадаю, що це дійсно дуже важливий зараз візит до Сполучених Штатів, де він мав би виступити на IDU, це Міжнародний демократичний союз. Порошенко входить до наглядової ради цього впливового міжнародного союзу, також мав зустрічі з конгресменами, сенаторами в Пентагоні, в Держдепі, виступ на молитовному сніданку, де буде новий спікер Конгресу. Все це Конгресу США. Все це відбувається от на фоні дискусій щодо того, що Порошенко, що в Сполучених Штатах мають сьогодні бути обговорення надання допомоги Україні. Пані Ірино, попрошу вас камеру трошки поправити, бо важко нам зараз не бачимо, власне, зараз відновимо зв'язок. Зрозуміємо, чому процедура не була спрощеною, тому що чимало обіцянок, зокрема, було і від керівництва Верховної Ради про те, що будуть певні зміни в процедурі виїздів народних депутатів за кордон, але бачимо, що нічого, по суті, не змінилося. Все одно ситуація важка і на комплексних рішеннях наполягали, зокрема, різні фракції. Пані Ірина Геращенко з нами відновили зв'язок. Пані Ірино, але було чимало розмов про те, що процедуру мають спростити. Ну, ми бачимо навпаки, сьогодні Європейська солідарність оцінює такі дії влади як вибірковість, як політичний тиск на опозицію, як абсолютно політичне переслідування, як блокування нашої міжпарламентської діяльності. Я хочу нагадати, що Петро Олексійович мав їхати до Сполучених Штатів разом з парламентською делегацією. І якщо нашому лідеру відрядження підписали бодай, але не випустили, то Івані Климпуш-Цинцадзе, Володимиру Ар'єву, Ірині Геращенко, Марії Іоновій, а ми всі мали запрошення і від конгресменів, і від сенаторів, і виступи на IDU, і зустрічі в Держдепі, і Пентагоні, нам навіть не підписали відрядження. Відрядження мало здійснюватися за власний рахунок. І от в цей час зараз в Сполучених Штатах знаходиться табун слуг з адвокаційною місією. Я вітаю насправді те, що сьогодні слуги народу працюють в Сполучених Штатах для того, аби змінити позицію республіканців по підтримці України. Але очевидно, коли до України приїжджають делегації Конгресу чи Сенату Сполучених Штатів, вони завжди двопартійні. Там завжди є представники влади і опозиції. Це демократична традиція, це норма для цивілізованої країни. У нас же все навпаки. Партія влади узурпувала всі, які можливо тільки речі, і ми бачимо і свободу слова, зараз узурповано, верніше, і немає, і міжпарламентський діалог, і діяльність опозиції міжпарламентська блокується. Дякую. Що неприпустимо. Дякую. Зараз будемо, до речі, в ефірі дивитися повне відео того, що відбувалося на кордоні. Є все це зазнято, тобто глядачі можуть оцінити, власне, саму ситуацію. Дякую дуже. Ірина Геращенко. Дякую. З нами була на зв'язку. Отож, незабаром побачимось в етері. Я начальник відділення інститутів прикордонних служб працювальства, пан майор Валентинов Сергій. Я хочу наголосити, що пан майор Валентинов Степан, правильно Сергій Олександрович, Валентинов Сергій, на сьогоднішній день робить незаконну спробу, не допускає мене для перетину кордону. У мене на руках, і він це бачить, є розпорядження голови Верховної Ради для відрядження. На підставі цього розпорядження мною заплановано реалізація державницьких заходів у вигляді двосторонніх і багатосторонніх зустрічей. В тому числі я довів, що ця зустріч з спікером Конгресу Сполучених Штатів Америки
від рішення якого залежить виділення Україні 61 мільярда, в тому числі з керівниками комітетів, Конгресу і Сенату, в тому числі з керівництвом Пентагону, в тому числі з керівництвом Державного департаменту, в тому числі з віце-президентами Єврокомісії, в тому числі з лідером консервативної партії Великої Британії. І на сьогоднішній день рішенням пана майора, яким він визнає не тісним, сфальсифікованим або скасованим рішення розпорядження голови Верховної Ради, причому я його проінформував, що відповідно до закону про регламент розпорядження голови Верховної Ради не може бути скасовано або змінено інакше, крім як голосуванням Верховної Ради конституційною більшістю складу Верховної Ради, тобто 226 депутатів. Сьогодні 1 грудня, сьогодні 10-та річниця Революції Гідності, коли силовики атакували демократів, силовики атакували наш шлях в Європейський Союз. Ці два тижні, які у нас попереду, визначальні для долі України. Тому що для нас принципово, щоб Україна отримала зброю, амуніцію і гроші. І я хотів довести пану майору, що він, виконуючи злочинні накази, тому що я впевнений, що прикордонники тут не до чого, і багато з них на фронті зараз виконують надзвичайно важливі завдання. А ці позиції – це позиції Офісу Президента. Офіс Президента, для якого війна вже закінчилася. Офіс Президента, для якого атака на єдність. Вони всі займаються виборами, і сьогодні є недопуск лідера опозиції. Хочу наголосити, що на зовнішніх ринках ми маємо бути єдині, ми маємо виступати державою. І я хочу звернутися до наших партнерів, бо я вимушений їх зараз проінформувати, щоб цей ганебний приклад демократичної поведінки, який поплюжить Україну, ні в якому разі не вплинуть на прийняття рішення про надання нам фінансування, прийняття рішення про відкриття переговорів про вступ України до ЄС, тому що це все, як і перку 10 років тому підуть, а Україна буде ЄС, НАТО і демократичним державою. Для того, щоб не використовувалися залежно від них представники силових рухів, незаконно, тому що йому доведено, що народний депутат керується виключно Конституцією і законами України. Ніякими підзаконними актами діяльність народного депутата не може бути обмежена. Ну, тим більше, що є розпорядження голови Верховної Ради. Показує пісульку, що хтось намагається його скасувати. Незаконно. І в даному випадку я хочу наголосити, що зараз із-за цього про Україну питання будуть вирішуватися без України. Тому що я єдиний доповідач на IDU, це Міжнародний демократичний форум, це міжнародна найавторитетніша інституція в світі, де представлена Республіканська партія Сполучених Штатів, де представлена Європейська народна партія. І пан майор позбавляє Україну можливості брати там участь. В Україні 11 на п'ятому каналі «Час новин». Зірвали заплановані зустрічі. Лідер Європейської солідарності, п'ятий президент України Петро Порошенко заявив, що прикордонники не пропустили його, попри підписане головою Верховної Ради відрядження. Наголосив, що мав вирушити до Польщі та Сполучених Штатів, де були заплановані зустрічі щодо поновлення західного фінансування України, зокрема і зі спікером Палати представників США Майком Джонсоном. Цитата: «Це не дрібне шкідництво, це антиукраїнська диверсія». Кінець цитати. Не допускай мене. На підставі цього розпорядження мною заплановано реалізація
державницьких заходів у вигляді двосторонніх і багатосторонніх зустрічей. Ці два тижні, які у нас попереду, визначальні для долі України. Що є розпорядження голови Верховної Ради. Показують пісульку, що хтось намагається його скасувати. Незаконно. І в даному випадку я хочу наголосити, що зараз із-за цього про Україну питання будуть вирішуватися без України.